Село Боргунка, вулиця Квітнева. Сьогоднішнє число 14 червня, час 08:00. З 13 червня 18 години до сьогоднішнього часу вода впала приблизно на 31 сантиметр. Чотирнадцяте, 08:00 година ранку, село Тягинка. Вода знизилась приблизно на 1,5-2 метри. Добрий ранок. 14.06.23. Вчора ми приходили, дивилися, плавниць їх видно не було ще так сильно. А воно наш камінь, наскільки вода відійшла. І пеньок, як я казав, дивіться, він виглядав верхушкою, тільки виглядала. Зараз опять вода десь. Мені кажеться, до метра відійшла. От той камінь, який стоїть, його верхушка була. Зараз він повністю виглядає, і вода ще далі відійшла. Новородцовка, 14 іюня. Ну, то заліва, що вже був, немає, він пустий. Це воно так у нас залишилось.